16 квітня в Єлисейському палаці президент України Володимир Зеленський зустрічається з президентом Еммануелем Макроном. Також планується, що і німецька канцлерка Ангела Меркель віддалено візьме участь в переговорах. Таким чином перемовини будуть тристоронніми – Зеленський, Макрон та Меркель. Про що говоритимуть лідери країни, розкажуть мої колеги. Президент України Володимир Зеленський та його дружина Олена Зеленська прибули з робочим візитом до Франції. До зустрічі в Парижі у режимі відеоконференції має також доєднатися і канцлерка Німеччини Ангела Меркель. Переговори лідерів країн пройдуть на тлі зростання напруженості на Сході та посилення російської військової присутності біля кордонів України. Деякі деталі я хочу обговорити завтра особисто, і це головна тема, з якою я їду і буду зустрічатися з президентом Французької Республіки Еммануелем Макроном. Важливу для України геополітичну зустріч коментують усі політичні сили країни. Так, зокрема, очікування представника опозиційної платформи «За життя» Нестора Шуфрича доволі позитивні. У мене великі надії на сьогоднішню зустріч Зеленського з Макроном та на конференцію з пані Меркель. Сподіваюся, що їм вдасться виробити спільне бачення виходу із кризи на сході нашої країни, як перманентно зараз, що має спонукати до деескалації сьогоднішньої ситуації, хочу нагадати, що Франція і Німеччина запропонували 11 кластерів щодо реалізації Мінських угод. Більш стурбовані ситуацією на іншому фланзі опозиції у Європейській солідарності кажуть, ризики зустрічі з Макроном є. В першу чергу це можлива передача вимог Володимира Путіна до Зеленського. Того, що потрібно Україні, нам потрібна підтримка Франції, їхній чіткий меседж щодо необхідності, що Росія має відізвати війська і здійснити деескалацію, і підтримка Франції в таких питаннях, як Кримська платформа та вступ України в НАТО. А що з ризиків, це те, що можливо, там президент Франції виступить, буде передавати якісь вимоги Путіна. Крім того, парламентарі турбуються і за економіку. Депутатка від «Батьківщини» Альона Шкрум наголошує, економічні питання, хоч і не найважливіші за безпекові, втім, мають бути обговорені в Парижі. Як співголова групи дружби українського парламенту з французьким парламентом та французьким сенатом, я можу сказати, що ми очікуємо і від зустрічі пана Зеленського з паном Макроном достатньо жорстких і дій, і заяв щодо агресивної поведінки Російської Федерації. Зрозуміло, що нормандський формат нормально не працює. Так само, як і Мінські угоди. Мінські угоди не функціонують так, як вони мали б функціонувати. І Російська Федерація нещодавно буквально знову порушила режим тиші і режим перемирення, вбивши наших громадян. Також я сподіваюся, що у пана Зеленського буде можливість говорити не лише про безпекові питання, які є безумовно найважливішими, абсолютно першочерговими, але й поговорити про економічні питання. Тож головними темами зустрічі будуть нарощування військової присутності Росії і статус українських реформ, зокрема створення незалежної та надійної судової влади. Без сумніву, дві з найбільш важливих тем на порядку денному президента – це нарощування російської військової потужності поблизу східного кордону України і статус реформ в Україні, особливо щодо створення незалежної і такої, що заслуговує довіри судової системи. Буде про що поговорити. Раніше президент Росії Володимир Путін провів телефонну розмову з Еммануелем Макроном і Ангелою Меркель. В офісі президента України та МЗС тоді наголосили, що, як і завжди, принцип «ні слова про Україну без України» залишається збереженим. Проте Путін таки звинуватив Україну в ескалації конфлікту на Донбасі. Якими політичними настроями завершаться переговори з Макроном та Меркель вже за участю Володимира Зеленського, дізнаємося вже найближчим часом. Ольга Левкун, новини «Правда тут».